Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий вечір, мої любі онуки, Марійка і Ілюша. Це я, ваш дідусь, з новою казкою до вас повернувся. Віршів цікавих, казок, цілий віз. Сьогодні малята для вас я привіз. Сідайте навколо, ось тут, коло столу. Глядіть, не пустуйте. І вушка для казки свої приготуйте. Ви любите слухати казки, то я знаю. Тому потихеньку, бо я починаю. Був сьогодні, малята, я у лісі, і всі лісові звірі до мене зійшлися. Просили від них вам привіт передати, найкращої долі в житті побажати. А білка, стрибунка, дала подарунки, цукерок трішки і два горішки. Хотів я горішок покласти до торбинки, а він, глянь, розпався на дві половинки. Не встиг я за другий горішок взяться, а з нього, будь ласка, виліта сама казка. Отож, мої любі, сідайте зручненько і слухайте важненько. Отже, ви вже вмостилися зручненько? Зручненько. І вже слухаєте уважненько? Молодці! Сьогодні я хочу розповісти вам казочку, яку я сам любив слухати, коли був маленьким. Особливо в цій казочці мені подобались малюнки. І я знайшов ці малюнки для вас. І сьогодні ви почуєте ту ж саму казочку, яку я залюбки слухав і розглядав малюнки майже 50 років тому. Отже, починаємо. Троє поросят. Були собі на світі троє поросят. Троє братів. Всі однакові на зріст. Кругленькі. Рожеві. З однаковими веселими хвостиками. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Нав-Нав. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку, ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, сиві хмари тягли над пожовклим лісом. «Пора нам подумати про зиму», – сказав якось Нав-Нав своїм братам, прокинувшись рано вранці. «Я вже тремчу від холоду. Ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом». Але його братам не хотілося братись за роботу. Куди приємніше останніми літніми днями гуляти і стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. «Встигнемо! До зими ще далеко, ми ще погуляємо», – сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. «Коли треба буде, я сам собі збудую дім», – сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. «Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім», – сказав Нав-Нав. «На вас не чекатиму». З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але Ніф-Ніф та Нуф-Нуф не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони байдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри. Стрибали, перекидалися. «Сьогодні ми ще погуляємо», – казали вони, «а завтра зранку візьмемось до діла». Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа, край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льоду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи.
Ні з ким не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-ніф поклав на стріху останню соломину і дуже задоволений своєю хаткою весело заспівав. «Любі мої онуки, Марійка і Ілюша, я так в дитинстві полюбляв роздивлятися оцей малюночок соломіною хаткою. Ніф-ніфа ви собі не уявляєте, я роздивлявся віконця, особливо мені подобалась труба, яка йшла з даху. І так, яку ж пісню заспівав Ніф-ніф? Хоч півсвіту обійти, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти». Наспівуючи цю пісню, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку з соломи. Але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно. Хата буде міцніша і тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будинок був готовий. Мої онуки, і цей малюнок я просто обожнював. Подивіться, яка красива хатинка, віконце, сходи, які дверцята, які відкриває Нуф-Нуф. І так, яку ж пісеньку він заспівав? «А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякаюсь, дощі грім, дощі грім, дощі грім». Не встиг він закінчити пісеньку, як за кущі вибіг Ніф-Ніф. «Ну ось і твій будинок готовий», – сказав Ніф-Ніф братові. «Я ж казав, що ми самі впораємося із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходім до Наф-Нафа і подивимося, який він собі побудував будиночок», – сказав Нуф-Нуф. «Щось давно ми його не бачили. Ходімо», – згодився Ніф-Ніф. І обидва брати, дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватися, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом. Він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, дощу і морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері з засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. «Що ти будуєш?» – в один голос вигукнули здивовані Ніф-ніф та Нуф-Нуф. «Що це, будинок для поросяти чи фортеця?» «Будинок для поросяти повинен бути фортецею», – спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. «Чи не збираєшся ти з кимось воювати?» – весело хрокнув Ніф-Ніф і подморгнув Нуф-Нуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрокання розляглися на весь лужок. «І оцей малюночок, мої онуки, я дуже-дуже любив. Особливо мені подобались дубові двері, які Наф-Наф вмонтовував в свій кам'яний будинок». А Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикуючи підніс пісеньку. «Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний, дім будую кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане вже ніяк, аж ніяк, аж ніяк». «Про якого це він хижака?» – спитав Ніф-Ніф у Нуф-Нуфа. «Це я про вовка», – відповів Наф-Наф і поклав ще один камінь. «Бач, як він боїться вовка», – сказав Ніф-Ніф. «Він боїться, що його з'їдять», – додав Нуф-Нуф. І брати ще дужче розвеселились. «Які тут можуть бути вовки?» – сказав Ніф-Ніф. «Ніяких вовків нема, він просто боягуз», – додав Нуф-Нуф.
і обидва почали пританцьовувати і співати. «Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк». Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся. «Ходім, Нуф-Нуфе», – сказав тоді Ніф-Ніф, – «нам тут нема чого робити». І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали. А коли війшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Ось на цьому малюночку ми бачимо, як веселяться два брати, і як вже на них дивиться вовк, якого вони розбудили. На цьому сьогодні ми казочку завершуємо, а її продовження – я розповім вам наступного разу. Вечір стиха вечоріє, вдалині наш бір синіє, і до того синє бору позлеталися в цю пору пташки ночувати. Бір їм казку прошепоче, і послухають охоче сойки, зяблики, синиці, і малі великі птиці полягають спати. Отже, і ти маленький цить, і зайчик серенький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли, тільки не спить пастушок. Свисне, летить посошок. Сплять наші рідні краї, милі до рідні гаї. Отже, маленький цить, і зайчик серенький спить. На добраніч, мої любі, на добраніч, на добраніч, на добраніч.